Голівудський каскадер Біджей Ворд, відомий тим, що ставив повітряні трюки для стрічок про Джеймса Бонда, разом із українськими спортсменами станцював у небі гопак. У процесі підготовки виникла назва танцю під хмарами – «Скай Гопак». На аеродромі Майське неподалік Дніпропетровська голівудська зірка з українськими парашутистами готує новий рекордний стрибок. Український гопак у небі ставитиме американський каскадер Біджей Ворд, організатор усіх колективних рекордів світу парашутистів. До України американця запросила Національна федерація парашутного спорту. Я знайомий з українськими скайдайверами досить давно, тому що багато із них були разом зі мною під встановлення останнього світового рекорду 400 вей. Біджей Ворд запропонував українським спортсменам за 80 секунд вільного падіння створити по черзі три фігури. Він каже, рівень українських парашутистів достатній, щоб виконати таке завдання. Ми падаємо зі скоростю около 50 метрів в секунду. Цей вітер створює сопротивлення. І з допомогою рук, ног ми давимо, що ли, опираємося на цей воздух і можемо переміщатися. Скорость дуже велика, відповідальність дуже велика. Американський каскадер запропонував і назву для запланованого польоту – «Скай Гопак». Перед тим подивився виступ українських танцюристів, які злітають над сценою. Звісно, дивитися на професіонала, який в небі – це якби красиво. Самому ж туди хочеться. Ну, ми будемо танцювати на землі, ми приземлені люди. За місяць 30 українських парашутистів, падаючи з висоти 5 кілометрів, по черзі складуть три фігури. Заплановано офіційну реєстрацію рекорду. Федір Андрієв, Галина Сонячна, Дніпропетровськ для ТВ.